Happy birthday, dear Claire. 105 років. Гарна нагода для святкування. Клер Голінгворд зараз живе у Гонконгу. Тут друзі рідні влаштували для неї вечірку. Вона була воєнною кореспонденткою, належала до виняткової групи у чоловічому світі. Ця молода та амбіційна жінка перша повідомила про початок Другої світової війни. Вона відправила історію в Daily Telegraph, коли побачила німецькі танки біля польського кордону. Мене дійсно дуже цікавить війна. І якщо когось захоплює війна, то нічого не вдієш. Мені подобається кожен момент. Але у неї була таємниця. Її рідні знайшли документи про це лише нещодавно. Клер Голінгворд допомогла тисячам біженців втекти від нацистського режиму і почати нове життя у Великій Британії. Це було дуже ризиковано. Марго Станнір – одна з тих, кому допомогла Клер. Тоді їй було лише 4 роки. Тепер їй 81. Вона зберігає приїзні документи з ім'ям Клер Голінгворд. Ці дві жінки ніколи не зустрічались, навіть ніколи не спілкувались. Але Марго записала це відеоповідомлення, яке показали на вечірці іменинниці. Все, що я можу сказати – дякую, Клер. І ще. Я багато про вас думаю і буду згадувати до кінця життя те, що ви зробили для мене і моїх дітей. Ці дві жінки не зустрінуться через їхній вік і відстань між ними. Але на 105-му році життя Клер нарешті отримала особисту подяку від людини, чиє життя вона врятувала.